Без втрат для українського війська минає доба на сході країни. Про це станом на вечір звітують у прес-центрі операції Об'єднаних сил. Втім, бойовики 8 разів відкривали вогонь по українських армійцях. На ділянках фронту поблизу Маріуполя встановилася тиша. Окупанти не відкривають вогонь навіть зі стрілецької зброї. Поведінка ворога залежить навіть від погоди, помітили армійці. І з чим пов'язують нинішню тишу, дізнавалася Олена Уланова. На цій ділянці маріупольського напрямку не чути жодного пострілу. Мовчать навіть ворожі автомати. Армійці розповідають, така незвичайна тиша встановилася нещодавно. З власного досвіду я можу сказати, що це, в принципі, нормальні речі, коли воно йде так трошки циклічно, що період тиші, трошки потім десь якийсь неспокій. Військовослужбовці згадують, останній обстріл цієї ділянки окупанти влаштували декілька днів тому. Я не знаю, що у них там ставалося, але вони провокували, вони відкривали вогонь зі стрілецької зброї, тобто лунали і кулеметні черги, і автоматні, тобто в наш бік летіло. Таким чином терористи намагаються викликати вогонь у відповідь, переконані армійці. В тепловізорі спостерігаємо їхнє переміщення. Вони виходять десь на 150-200 метрів зі своїх позицій, провокують. Їхня задача, як і любого ДРГ, зав'язати з нами бій, щоб знати, які у нас є, допустимо, бойові засоби тут, де в нас бойові, вогневі точки. Поведінка ворога залежить, зокрема, від погоди. Коли видимість погана, туман, якщо туман днем, можуть і днем спровокувати. Так вони, як зараз ось погода добра, то вони не будуть днем нікуди виходити. В погану погоду, в туман, вночі вони виходять зі своїх позицій наперед. Волинянин Олександр підписав контракт зі Збройними силами ще на початку бойових дій на Донбасі. Нині його шоста ротація. Порівняно з 14-м, то зараз так більш-менш спокійно тут. Це я б вже сказав, що це якийсь заморожений конфлікт. Це вже якби не особо така війна. В 14-му то хоч було понятно, якісь штурми, там виходи, то зараз то щось. Українські захисники кажуть, тривале затишшя може у будь-яку мить перетворитись на тривалі обстріли. Тож зброю тримають завжди напоготові. Олена Уланова, Олег Куріний, Донецька область, 5-й канал.